Я не знаю, чи ви бачили це відео, коли там депутати забавлялися під селфі, ну, це так зване скасування недоторканності. Чи звернули ви увагу на жест, до якого вдався наш президент? От гляньте уважно. "363 за, проти 0, утрималися 1. Рішення прийнято." О, оцей жест. Бачили? Я вже не те, що не запитую вас, чи десь ви бачили в світі хоч одного президента, який би міг в стінах парламенту, чи Сейму, чи Бундестагу, чи, не знаю, якогось будь-якої своєї, свого законодавчого органу, от вдаватися до таких жестів під час голосування. От просто ви десь таке бачили? А я звернув увагу на цей жест, бо мене завжди цікавляться, це, власне, ці невидимі психологічні речі. Отак пацанва проривається з-під свідомості і говорить своїм народом. А цей жест називається, ну, я так не зроблю, як він, в нього це красиво виходить. Оцей жест, де мізинець і другий палець вказівний, якби, випрямлені, він називається коза. Це насправді дуже древній жест, він ще на іконах проглядається, пізніше в інших народів він означає якби захист від таких злих сил, від вроків. Я так зрозумів, що пан Зеленський дуже сильно захищався від тої гальорки, яка на нього погано дивилася в той час. Пізніше цей жест, напевно, ви точно знаєте, використовували в субкультурі хеві-метал. Але я от зуб даю, я даю 200% гарантії, що абсолютно не звідти наш президент взяв цей жест. Все-таки він нахапався цієї російської блатної культури, тому що все-таки я так смію припускати, він вихований далеко не на європейській культурі, а на, власне, на цьому совєтському російському культурному смітнику. І, власне, там він міг цей жест чітко бачити в всяких різних фільмах про ментів, про зеків. І, власне, в російській субкультурі зеківській, власне, цей жест, який наш президент собі дозволяє робити на цілу країну, він означає якби розпальцовка. Це є такий жест загрози, який дослівно, умовно кажучи, хуліган цим жестом сигналізує, що він, я тобі зараз очі виколю. Власне кажучи, коли вся країна побачила рівень культури нашого узурпатора, то я вважаю, кожен громадянин, а він, перепрошую, сам сказав, що всі ми президенти. Може, от коли ви побачите Володимира Олександровича десь на вулиці, ви просто до нього підійдіть і так на правах пацана просто можете його так поплескати по плечі, сказати там: "Пацан, привіт, там, слышь, як ділішки, там, ми слыхали, ти там зараз презик в этой стране. Ну, молодець, чувак, так держать." Насправді, воно ж дуже все убоге. То з Ердоганом не туди метнеться, от просто деколи шкода людину, то там щічки підставляють для ляскання. Ну, якесь таке от чорті що.